Вітаю, з вами Тетяна Федоркова. Час теми дня. З 1 травня за рішенням уряду почала діяти нова програма житлових субсидій. Що і для кого зміниться, маємо нагоду розібратися разом з начальником відділу пільг та житлових субсидій обласного управління департаменту соцзахисту населення Ольгою Балєвою. Дякую, що прийшли. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ольго, спершу пропоную подивитися матеріал короткий наших колег на цю тему, як оформлюють субсидії в Харківському районі. Прошу запис. У цьому відділі управління соцзахисту населення Харківської райдержадміністрації приймають документи на всі види соціальних допомог. Пан Олександр прийшов дізнатись про зміни у нарахуванні субсидій. Ну, конкретно, що мене цікавить вопрос, як буде, я слышав там, що будуть учитуватися автомобілі, раніше такого не було. Каким образом будут учитываться, ну, там, автомобили, например, которые находятся не только в собственности, а которым человек пользуется по доверенности, например, это разные способы. Здесь написано «володіння», не «користування». Але конкретно, як це трактується, я думаю, що у нас будуть ще методичні роз'яснення постанови. На опрацювання документів, заяв та декларацій треба в середньому 10-15 хвилин, розповідає головний спеціаліст з опрацювання заяв Ірина Ніколайчук. Це у випадку, якщо людина правильно вказала персональні дані. Якщо неправильно вказані паспортні дані або ідентифікаційні номери, то можуть виникнути проблеми. За словами заступника начальника управління соцзахисту Тетяни Передерій, державні соціальні інспектори мають право перевірити умови, де живе потенційний отримувач субсидій та його доходи. Для цього направляються запити до фіскальної служби чи на підприємство. Ті, що не мають права на призначення субсидії, але рішення щодо неї приймається на підставі рішень комісії, да? То тоді це обов'язковий вихід до особи, яка мешкає, перевірка її майнового стану, з ціллю того, щоб підійти дуже індивідуально до людини. Дані про членів сім'ї осіб із складу домогосподарства, незалежно від реєстрації їхнього місця проживання. Декларації, що потрібні для отримання субсидій, стали більш докладними, розповідає Світлана Лудан, начальник управління соцзахисту населення Харківської райдержадміністрації. Заново їх треба буде заповнити родинам, де люди знімали з нарахування, тобто їх дохід не враховувався. В зв'язку з проживанням в інших містах і в інших районах міста і області, ці родини будуть тепер також змінюються, прив'язуються до кодексу о сім'ї, і в цих родинах буде доходи знятих членів сім'ї з нарахування, буде доходи враховуватися в субсидії. Зміни в нарахуванні субсидій торкнуться ще кількох категорій громадян, каже Світлана Лудан. Зокрема, безробітних, подружжя, які живуть окремо, вимушених переселенців. Їхати особисто до управління соцзахисту не обов'язково. За її словами, нині в управлінні складають списки тих, кому потрібно подати новий пакет документів. Списки доправлять до місцевих рад, де є уповноважені спеціалісти з опрацювання заяв. Вони мають поінформувати своїх жителів, зібрати необхідні довідки та привезти їх. Виняток – селище Високий, там уповноваженого спеціаліста немає. Не отримує цьогоріч субсидію родини, де у власності є автомобіль, якому менше 5 років, за виключенням авто і мопедів, наданих органом соцзахисту. Без державної допомоги доведеться звикати жити і власникам квартир площею більше 120 квадратних метрів та будинків більше 200 квадратів. Ця норма не стосується дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Загалом в Харківському районі субсидію зараз отримують 29 тисяч людей. Більшості її перерахують автоматично, повідомила начальник управління. Пані Ольго, давайте тепер по пунктах. Кому повторно треба звертатися до управлінь соцзахисту, а хто може не хвилюватися і автоматично все буде зроблено? Так, дійсно. І саме цей порядок визначає, що деяким категоріям осіб треба неодмінно надати нову заяву та декларацію. Це, наприклад, внутрішньо переміщені особи, яким раніше призначалися житлові субсидії лише за умови наявності договору найму оренди житла. Наразі у зв'язку із змінами їм може призначатися субсидія без договору найму оренди житла, обов'язково при цьому за новою заявою та декларацією. Треба заново надавати документи особам, в яких змінився якийсь майновий стан, орендарям житлового приміщення, яким і раніше житлову субсидію було призначено на підставі договору найму оренди житла. Також особам, у яких є в наявності автотранспортний засіб, якому менш ніж 5 років.
Також це стосується громадян, у яких є заборгованість сплати житлово-комунальних послуг і яким, які її не погасять до червня місяця, а також тим сім'ям, яким раніше житлову субсидію було призначено за рішенням комісії на фактично проживаючих осіб, коли таких осіб менш, ніж зареєстрованих. Чи багато взагалі людей входить до цих категорій, які ви перелічили, от за вашими підрахунками обласного департаменту? Ну, такі підрахунки ще не проводилися, оскільки робота тільки розпочалася. Тобто ми наразі, органи соціального захисту, спеціалісти, вони вивчають всі ці діла, перебирають особові справи отримувачів субсидій. І у разі необхідності бадання нових документів всі ці громадяни будуть повідомлені про таку необхідність. А тим, у кого не було змін, це може бути одинокі пенсіонери, у яких не відбувалося ніяких змін у майновому стані. Цим громадянам ми автоматично призначимо житлову субсидію на наступний період. І вони можуть навіть не ходити до управління, а надіслати письмово, так? Ну, заяви і декларацію – так. Їх можна як особисто надати до управління, так і надіслати поштою або в сільській місцевості. Це є уповноважені особи, які також можуть ці документи прийняти та передати до органів соціального захисту населення. Відтепер родина має декларувати доходи усіх осіб, навіть якщо вони не зареєстровані за місцем проживання. І чому оцю норму ввели, навіщо вона, і чи вона дасть якийсь позитив, бо бачимо, що вона така спірна. Так, дійсно, така норма з'явилася наразі. І якщо навіть до складу домогосподарства, ну, наприклад, зареєстровані 3 особи, так, і у когось з цих осіб є член сім'ї, який зареєстрований і проживає окремо, то і його доходи та його майновий стан теж треба задекларувати. І це пов'язано з тим, що дуже багато родин, які зверталися за призначенням житлової субсидії, вони не повністю декларували свій дохід. Ну, наприклад, проживає жіночка, зареєстрована, та з нею зареєстровано 2 маленьких діток. Вона здійснює догляд за дитиною. І в неї є чоловік, який працює, отримує дохід. При цьому він зареєстрований за іншою адресою. І там він не проживає, там також сім'я може користуватися житловою субсидією без врахування його доходів. Тобто ці доходи цього чоловіка не враховувалось ніде. І наразі це сприятиме з'єднанню родин, і доходи громадян будуть враховані при призначенні житлової субсидії. А якщо та людина не приймає участі у сімейних... Ну, наразі, якщо це сім'я, і вони не приймають участь у вихованні дітей, то, може, треба розлучитися або якимось чином привести стимулюєте відповідність. Стимулюєте до розлучення ні, таким чином? Ні, стимулюємо саме для зближення сімей, для того, щоб вони проживали за однією адресою, разом виховували діток. Щодо автівки, от автомобіль з'явився, або майно, земля, що потрібно також задекларувати? І взагалі, чи можна розраховувати на субсидію за таких обставин? Так, дійсно, це нова норма про наявність автомобіля. При цьому обумовлено, що з дати випуску він повинен бути молодше 5 років. Якщо це більш старенький автомобіль, автотранспортний засіб будь-який, то його декларувати не потрібно. А також потрібно декларувати набуття права власності на майно. Це може бути будинок, земельна ділянка тощо, вартість якого перевищує 50 тисяч гривень. Тобто, наприклад, людина вступила в спадщину, і це може все, що завгодно бути, так? І якщо вартість цього майна більш ніж 50 тисяч гривень, то таке майно треба задекларувати. Тобто протягом місяця повідомити орган соціального захисту населення про вступ у право власності. Якщо повернутися до цієї родини, яка окремо чоловік живе, да. Чи зміниться норма, на яку може розраховувати людина?
При цьому самі нормативи розраховуються на тих осіб, які фактично зареєстровані, проживають, та на яких нараховується плата. Тобто, якщо чоловік не зареєстрований за цією адресою, то йому нарахування плати йде за адресою реєстрації. Тобто, тут соціальні нормативи на нього розраховані не будуть. Як взагалі змінилися заява і декларація? Якісь нові позначки там з'явилися? Чи вона складніше стала? Чи навпаки? Ну, заява не дуже змінилася, тобто яка була, така залишилась. Дійсно, в декларації додано нові розділи, яких раніше не було. Тобто наразі громадянин, який звертається за призначенням житлової субсидії, він, по-перше, декларує свій сімейний стан. По-друге, якщо є члени сім'ї, які прописані, проживають окремо, то декларує також і таких членів сім'ї, їх доходи та їх майновий стан, тобто купівлю товарів або послуг, або наявність автотранспортного засобу. Щодо найпоширеніших ситуацій, з якими ви стикалися, от, телефонують же вам люди, можете на якихось прикладах навести найпоширені історії, з якими до вас звертаються, приклади? Бо отак на слух трошки складно. Ну, наприклад, так, якщо була якась купівля, так, і це дійсно буває, якщо родина якась продала будинок або квартиру, і при цьому купила іншу, це може бути в іншій місцевості, або меншого розміру, наприклад, так? Тобто була купівля більш ніж 50 тисяч гривень. Але у таких випадках ця родина може звернутися на комісію, щоб субсидію призначили як виняток, виходячи з конкретних обставин цієї сім'ї. Щодо комісії, теж цікаво, хто до неї входить і як відбувається їх робота. Вони можуть за законом прийти перевірити домогосподарство чи як? Самі комісії, вони створюються при районних державних адміністраціях, виконавчих комітетах міст обласного значення, при адміністрації районів Харківського міста Харкова. Так, тобто ця комісія, до складу її входять і посадові особи управління, посадові особи адміністрації. Це можуть бути представники органів охорони здоров'я, органів пенсійного фонду, служби у справах дітей, служби у справах сім'ї. Тобто дуже багато кваліфікованих фахівців, які здійснюють соціальний супровід сімей. І такі комісії дійсно розглядають спірні питання або там, де потребує індивідуального підходу, індивідуального розгляду. І вже на підставі рішення такої комісії субсидію може бути призначено як виняток. При цьому одним із документів, на який опирається ця комісія, це є акт, складений державним соціальним інспектором про обстеження матеріально-побутових умов проживання сім'ї. Тобто соціальний інспектор може дійсно вийти на місце, на адресу громадянина, який звернувся за призначенням субсидії, або сім'ї, яка звернулась, і, виходячи з конкретних обставин, опитати сусідів, перевірити майновий стан, чи дійсно, там, наприклад, якщо там дуже великий будинок, там якийсь євроремонт, там багато якихось речей, так, видно, що є у сім'ї якісь статки додаткові, тобто можна порівняти з тим, що вони декларують. А це одноразовий похід інспектора, чи регулярно перевіряють? З якою регулярністю? Ні, саме це при зверненні сім'ї соціальний інспектор виходить і складає такий акт. А далі вже субсидія призначається на певний період, і соціальний інспектор не ходить до цієї сім'ї кожного разу. А взагалі як сприймають отакі одноразові, тим не менше, перевірки? Чи нормально люди реагують? Громадян, так, якщо в них дійсно потребує вирішення комісії, громадян про це попереджають. Про вихід соціального інспектора їх також попереджають. Тобто вони їх очікують, вони знають, що до них прийдуть, вони до цього готові. І тому ж громадянин несе відповідальність за відомості про доходи і майно, якщо він звертається за житловою субсидією, то й несе відповідальність за надану інформацію. Скільки мешканців Харківської області отримують субсидії, і з року в рік це збільшується кількість їх?
чи ні? На кінець опалювального періоду 17-18 років житлову субсидію в області отримували 464 тисячі сімей. У порівнянні на кінець опалювального періоду 14-15 років таких сімей було лише 119 тисяч. Тобто це було 10% загальної кількості домогосподарств Харківській області. І поступово у зв'язку з змінами в програмі житлових субсидій ця кількість збільшувалась і було і 30%, і 40%, і 46%. Як внаслідок нових правил змінилися норми нарахування? От, наприклад, відомо, що щодо газопостачання 4,5 кубометрів зараз, а було 5 кубометрів. От поясніть ці так, норми, дійсно, чому так? Так, дійсно, в опалювальному періоді 17-18 років житлова субсидія призначалась, виходячи з соціального норматива, 5 кубічних метрів газу на метр площі. При цьому із року в рік по окінченню опалювального періоду, якщо у громадян обліковувалась переплата, тобто це ті кошти, які вони не використали, так, то ці кошти повертались до державного бюджету і частина цих коштів, зекономлена субсидія, виплачувалась громадянам. Тобто норми не використовувалися і кошти повертались до державного бюджету. Тобто наразі ці норми приведені у відповідність. Тобто ще коефіцієнт? Він... Так, дійсно, є ще такий нюанс, коригуючий коефіцієнт. Він відрізняється для будівель 1-2 поверху та 3 і більше. І саме цей коригуючий коефіцієнт було збільшено. Тобто норму було зменшено, а коригуючий коефіцієнт збільшено. Тобто норматив може залишитись для конкретного домогосподарства тим самим. Чи очікуєте ви ажіотаж в управліннях соцзахисту в зв'язку з новими правилами? І як взагалі навантаження на працівників соцзахисту є зараз? Так, дійсно. У громадян виникають багато запитань, дуже багато людей, може, не зрозуміли ще, чи треба їм нести нові заяви, декларацію, чи ні. Тому ми очікуємо звернень громадян. При цьому у нас працюють гарячі лінії, тобто при кожному районному управлінні соціального захисту населення працює телефонна гаряча лінія, де можна зателефонувати, запитати, надати якесь конкретне запитання, чи поцікавитися, на якому етапі розгляду конкретна справа, конкретна заява. Так? В нашому департаменті теж працює гаряча лінія. Тобто, якщо у громадян є якісь запитання, за яких умов треба надавати декларацію нову, чи не треба, тобто всі ці запитання ми зможемо якимось чином роз'яснити. Телефон нашої гарячої лінії 705-26-90. Працює вона з 9 ранку до 17 вечора, крім вихідних днів. Можливо, ще згадаєте якісь конкретні такі історії, коли вони найпоширеніші, коли телефонують люди, що питають? От, так, дійсно, у нас дуже багато виникає запитань, коли кількість фактично проживаючих людей, які зареєстровані, менш, ніж кількість зареєстрованих у домогосподарстві. Тобто, дійсно, деякі там члени сім'ї можуть працювати в іншому місті, проживати при цьому в іншому місті. І громадяни цікавляться, чи можна призначити житлову субсидію за таких умов, чи якось інше треба робити. Так, і дійсно, якщо громадяни фактично не проживають, а проживають десь у іншому місці, то таке рішення про призначення житлової субсидії на меншу кількість громадян може бути прийнято за рішенням комісії, знов-таки виходячи з конкретних обставин сім'ї. Я так розумію, що основна мета цих змін – це зробити крок до майбутньої монетизації. Начебто всі ці, як правильно, субсидії видаватимуть вже живими грошима, готівкою. Чи це так, дійсно, плани... ми поступово йдемо до адресності. Тобто, якщо це допомога людині, то людина і зможе отримувати ці кошти. І певні кроки урядом вже в цьому напрямку були зроблені. Тобто, наприкінці минулого опалювального періоду та ж сама економія, вона громадянам за їхніми заявами була
була виплачена грошовими коштами, і вони вже змогли її розпоряджатися, як кому потрібно. А, наприклад, це скільки цих коштів може так, бути? Так, це еквівалент або 100 кубічних метрів газу, якщо використовується газ для опалення, тобто це майже 700 гривень, або це 150 еквівалент, 150 кВт електричної енергії, якщо це електроенергія для опалення, це 135 гривень. Тобто такі кошти громадяни отримали, і за результатами цього опалювального періоду також буде проведена така робота, визначені суми невикористаних субсидій, і громадяни зможуть звернутися і ці кошти отримати. І це був лише перший крок, а також з цього року, з початку року, розрахунки з підприємствами вже всі проводяться саме живими грошовими коштами. Тобто більше немає клірингових розрахунків. Тобто всі ці кошти попадають на рахунки підприємств і далі на рахунки громадян саме грошовими коштами. А щодо громадян, грошові кошти готівкою – це плани дуже на перспективу чи вже реальне так, якось? Так, уряд також пропонує запровадити таку систему. Наскільки вона буде дієвою? Наскільки люди, що є свідомість така, що вони підуть за призначенням? От як ви оцінюєте так, перспективу? Так, дійсно. І ось на першому такому етапі планується урядом, що ці кошти буде спочатку виплачуватися громадянам, у яких індивідуальне газове опалення або електроопалення, так, на їх картковий рахунок буде перераховуватися грошовими коштами. І громадяни зможуть самостійно сплачувати вартість послуг вже з урахуванням цієї субсидії, яка прийшла готівкою. При цьому ми розуміємо, що фінансова дисципліна дуже важлива, так, або за несвоєчасну, наприклад, сплату комунальних послуг буде нараховуватися пеня, або якщо громадянин свідомо не сплачує, так, затримкою сплачує, то йому може бути припинене надання послуги і припинення виплату субсидій. Терміни запровадження от таких вже грошових в еквіваленті, да, готівкою поки так, що саме для індивідуального опалення урядом планується зробити це спочатку нового опалювального періоду 18-19 років. Тобто це буде перший крок. І надалі вже, якщо система запрацює, з 19-го року це буде також для інших домогосподарств, на комунальні послуги буде перераховуватися готівка на картковий рахунок, і громадяни цією карткою зможуть розраховуватися за комунальні послуги. І все ж таки є випадки, коли громадяни чи то затримують, чи то навмисно якось їм вдається перехитрити державу, чи поодинокі такі випадки? Ну, наразі дуже багато випадків було, коли призначила субсидія, наприклад, громадянин декларує відсутність доходів, так? І він дійсно ніде не працює офіційно. Тобто він не сплачує внески в пенсійний фонд, він не сплачує податків, але при цьому він може отримувати дохід, нелегально десь працювати і дуже великі статки. А при призначенні житлової субсидії його дохід враховувався на рівні 2 прожиткових мінімумів. Тобто, на жаль, таке дійсно було. І наразі ось цими змінами субсидія громадянам, які офіційно не працюють, не зареєстровані в центрі зайнятості, субсидія призначена не буде. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб громадяни так легально працювали, сплачували податки. Угу. Тобто все ж таки бачимо такий більший контроль. Так, да, більший це контроль, і оскільки субсидія – це допомога адресна, і вона залежить від того, наскільки чоловіку, сім'ї ця допомога потрібна. Якщо дійсно це якийсь невеликий дохід, і цьому можуть бути різні причини, так, може якийсь громадянин, там, тривала якась хвороба, так, тобто в цьому випадку ми бачимо, що ця допомога державі людині нужна. Але якщо дійсно там хтось заробляє 20 тисяч гривень, але не показує свій дохід, то може він сам самостійно зможе сплачувати. Пані Ольго, я попрошу вас ще раз повторити телефон гарячої лінії. Якщо питання залишилися, варто зателефонувати.
Так, телефон гарячої лінії департаменту 705-26-90. Працює вона з 9 ранку до 17 вечора, крім вихідних днів. Дуже дякую вам за відповіді на питання. Про зміни у програмі надання житлових субсидій говорили сьогодні з начальником відділу пільг і житлових субсидій обласного департаменту соцзахисту населення Ольгою Балєвою. На все добре.